Костянтин Картузов, директор науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва, букблогер, ведучий авторської передачі на місцевому телебаченні, присвяченій сучасній літературі. Девіз по життю: Бог дає талант, але тільки від людини залежить, як вона їм буде розпоряджатися. Так, до нашої студії сьогодні завітав Костянтин Картузов, блогер, публіцист. Вітаємо вас у нашій студії. Костянтин, ми зустрічаємося зазвичай з абсолютно різних приводів, але сьогодні ми зустрілися, у нас сьогодні на календарі 8 травня. День пам'яті та примирення. Якраз з цього приводу ми і хочемо поговорити. Розкажіть, будь ласка, ми цей вопрос сьогодні задаємо всім нашим гостям. Що для вас цей день, тому що цей день, його почали відзначати в Україні зовсім нещодавно. І люди ще не трошки, не всі, можливо, розуміють, що це таке, навіщо воно нам треба. Ось особисто для вас, що означає цей день? Особисто для мене це привід, такий, знаєте, черговий привід задуматися про події, які почались 80 років тому, в 1939 року, про феномен Другої світової війни, тому що я от аналізував, Перша світова війна відбувалась на 30 років раніше. Нас сьогодні ніхто не скаже, коли вона почалась, хто воював, які були полководці, які були військові дії. Її немає в пам'яті народу, да? Її немає, я кажу зараз про український народ, да? Хоча там були мільйони жертв. Друга світова війна, безумовно, це наймасштабніша, да? Війна за всю історію людства. Там 80% країн, які на той час існували, брали в ній участь, там понад 100 мільйонів людей воювало. І ця війна досі у нас не досліджена, досі люди якісь знаходяться в полоні якихось таких міфів, і це ще черговий привід все ж таки пояснювати, згадувати, намагатися робити висновки. І дуже дякую вашому каналу, який в цей день піднімає ці питання, тому що якщо людина почує, можливо, подивиться фільм якийсь, і я зараз не кажу про фільм суто про війну, да? Можна подивитися чудове американський серіал «Людина в високому замку», така дуже екранізація. Це фантастика, це альтернативна історія. Але людина почне гуглити імена цих людей, які там героїв, да? Імена якихось там рейхсміністрів там, чи політичних діячів, відкриє Вікіпедію, відкриє Google. Тобто в неї з'явився інтерес, і з'явилися запитання. Бо сьогодні у людей настільки якісь були міфи, і Радянського Союзу вже не існує, да, там 28 років, люди досі якимись такими тезами іноді спілкуються, якимись такими меседжами, які, ну, це, до речі, наприклад, що Нюрнберзьким там трибуналом були засуджені певні організації. Тобто членство в організації є привідом того, що людина автомапріорі стає винною. Це міф, і, до речі, матеріали Нюрнберзького процесу, на які посилаються, це люди, вони в Радянському Союзі не друкувалися, і вони були заборонені, тому що там є частина матеріалів, присвячена саме діям Радянського Союзу з 39 по 41 рік. І тому вони видавалися там перше видання, якщо не помиляюсь, 54 року, воно було скорочено, але навіть там, якщо ми читаємо висновок трибуналу, там написано, що була засуджена група людей, які були членами тих, або могли бути, або не бути членами цих організацій. Тобто Нюрнберзький процес, незважаючи на намагання обвинувачення засудити саме якісь організації, членів апріорі, всіх членів організації, він каже, що незважаючи на оці всі страшні злочини, ми повинні говорити про індивідуальну відповідальність. Тобто конкретних людей, які робили конкретні злочини. Тому що Коли ми чуємо слово «певні», це може бути будь-хто, а насправді цей будь-хто не є тою людиною, тому потрібно конкретизувати. Я правильно зрозуміла вашу думку? Про те, що багато людей, які виконували накази, там, я не знаю, там, наприклад, виробляли в якихось шахті, там, добували метал, з якого потім робили, да, там, снаряди, їх не можна зважати винними в злочинах там, країни. Вони той, хто віддавав. Безумовно, є люди, які віддавали накази, безумовно, засуджувати треба людей, які виконували злочинні накази, і ми не можемо виправдовувати, знаєте, коли люди зжигали людей в там концентраційних лагерях, казати, я тільки там, я не знаю, там пічку розтоплював. Безумовно, це є вина, да? Але вину кожного повинен встановлювати суд. Це може бути якісь групові звинувачення, вони були в Німеччині після Другої світової війни, там, у всьому світі приходили трибунали,
Але все ж таки ми повинні говорити про конкретних людей, про конкретних злочинців, про конкретні злочини, а не засуджувати взагалі. Тому що німецький народ, він також постраждав від злочинів нацизму. І постраждали майже... Чому в Європі говорять про примирення? Ну, тут така моя позиція. Вони розуміють, що війна, вона показала майже, ну, в Європу, на якій там відбувалося, да? Ну і всі світові майже держави не зовсім себе, окрім англійців, да, які воювали там з першого до останнього дня, там були дуже багато таких речей, які сьогодні неприємно згадувати. Да, коли... Ну так, наприклад, участь Румунії, наприклад, чомусь дуже часто упускається участь Румунії у Другій світовій війні на боці нацистської Німеччини. Або не участь Іспанії, яка була фашистською, да, Франко, але вони не брали участь, окрім там деяких добровольців у Другій світовій війни. І, до речі, це, ну, допомогло йому залишитись при владі до 70-х років. Його фашистський режим Франко не був зміщений. І участь Румунії – це взагалі окреме питання. Були люди, які воювали в німецькій армії, потім вони потрапляли в полон, йшли воювати в радянську армію. Є люди, які були нагороджені одночасно і крестом з дубовими там листями Третього рейху і були нагороджені герою зіркою. Одна і та ж людина могла б мати дві нагороди зіркою там Героя Радянського Союзу. Там ось я так. От такі навіть випадки були, коли люди були випадки, коли люди могли нагородити, але з протилежного боку людини могли звинуватити. Нагородили німці, людина потрапила в полон. Радянський Союз там дав там 10-20 років там ув'язнення, да, там чи пожиттєво. А потім в 43-му році каже: ви маєте можливість кров'ю свій оцей борг віддати, і хто хоче, йдіть в радянську армію там добровольцями. І людина йде добровольцем, щоб не сидіти в тюрмі радянській, в армію, і потрапляє в танк, і робить якийсь героїчний вчинок, і отримує зірку Героя Радянського Союзу. Такі випадки є. Є навіть випадки, коли люди воювали в трьох арміях. Тобто людина могла вийти в трьох, потрапляючи двічі в полон, і кожен раз, йдучи на фронт вже від іншої держави. І, ну, такі речі треба досліджувати. Вони взагалі, Друга світова війна, вона такі феномени породила, коли, наприклад, на кордоні Франції і Швейцарії був готель, на якому першому поверхі були там гестапо умовно, другий поверх готелю займали війська спротиву французькі. Як вони один з одним не перетинались, сходи з першого поверху на другий переходили через територію Швейцарії. Німці, Швейцарія не брала участь у війні. Це німці, історичні, це історичний факт, про це є публікації, про це є там екранізації, це історичний факт. Німці не піднімалися сходами на другий поверх. Ну, вони не знали, що там сходів, але хазяїн гостиниці казав, що... Але ми ж не можемо точно казати, що вони точно не знали. Ну, я думаю, що якщо б вони знали, вони б якось через вікно залізли. Відреагували б. Але Швейцарія не брала участь, і німці блюли нейтралітет Швейцарії. Хоча, знов-таки, коли ми кажемо, що Швейцарію німці обійшли, це зовсім неправда. Коли німецькі люфтваффе залітали в повітряний простір Швейцарії, швейцарці піднімали свої винищувачі, і були сутички в повітряні між швейцарською армією і німецькою. Бо існує так, до речі, і в школах також учать, що Швейцарія не брала участь у Другій світовій війні. Вона не брала участь, вона зберігала нейтралітет, але коли повітряний простір Швейцарії перетинали німецькі винищувачі, вона піднімала територію, свої війська і була готова захищати свої кордони. Тому, ще раз, це дуже така складна, багато така, знаєте, шарова історія. І я тільки буду за, якщо людина щось погуглить, щось перевірить, щось для себе відкриє. Тому що, коли ти починаєш досліджувати історію Другої світової війни, ти починаєш досліджувати наприклад, такий момент, що для мене було здивуванням, ми називаємо німців, ми називаємо німецький режим Третій Рейх. Але це неофіційна назва. Чому Третій Рейх? Тому що до 43-го року це була Німецька імперія, а 43-го – Велика Німецька імперія. Рейх – це імперія, да, з перекладу з німецьким. Але сказати, що ми воювали з Великою Німецькою імперією, якось воно не звучить. Да, ми кажемо, воювали з Третім Рейхом. Третій Рейх – неофіційна назва держави. Ви зазначили, що і зараз продовжуєте досліджувати. Як думаєте, скільки ще необхідно років, століть для того, щоб повністю дослідити цю тему? І чи взагалі можливо дослідити ось Другу війну? Справа в тому, що
гуманітарні науки, як історія, вони такі, вони дозволяють мати думку. Да, деякі дослідники кажуть, що думка підтверджена історичними даними. І це окрема проблема, бо, наприклад, там радянські архіви, там, які залишились в Росії, вони досить під грифом таємно. Ті архіви, які ж секречені у нас, але от, ну, наші люди матеріали Нюрнберзького процесу побачили у 90-ті. Да? Про що можна говорити, коли там 50 років світ вже, ну, досліджував, а ми тут на етапі такому тільки починаємо. По-друге, ще раз, події, які відбулись 1 вересня 1939 року, от зауважимо, що да, німці зійшли в Польщу, але в саме цей час, через 17 днів, Радянський Союз війшов у Польщу, і українці почали брати, Україна фактично на території України сучасних відбувались бойові дії в 39-му році у Львові, коли з одного боку штурмували німці Львів, з іншого боку радянська влада. І українці воювали з боку, які були в Львові, вони брали участь у обороні Львова, там 10 днів вона тривала з 12 по 22 вересня, фактично війна на території України прийшла не в 41-му. Війна на території України прийшла 39-го року. Про це ми зараз і кажемо. І знову-таки про це треба казати. Ми можемо не давати оцінку, але якщо людина навіть от звернеться, почне цікавитися, а чому так сталося, да? Чому радянські війська, що вони робили в 39-му році, і знову-таки, а що було в 38-му році, да, коли було аншлюз там Австрії, і чи є це частиною Другої світової війни? Сказати, що війна почалась 1 вересня, а дії німців, які до 1 вересня, з цього приводу... Тобто щось ж цьому ж передувало? Передували, ну, активно, і фактично в 40-му році, коли Радянський Союз окуповував Прибалтику, Англія і Франція, ну, навіть там були ініціативи оголосити війну Радянському Союзу, але тоді вже вони не були підтримані, бо треба було воювати з усім світом, з одного боку. З іншого боку, на мене справило велике враження книжка Умберто Еко «Таємниче полум'я цариці Луани», де він розповідає про 1943 рік у Італії, коли в Італії були партизанські загони прокомуністичні, і партизани були проєвропейські. Вони я були... так розумію, що ви там ще знайшли десь схожість, так? Там шалена схожість, бо партизани італійці комуністи і партизани італійці, які були за незалежну Італію, вбивали один одного. Вони були італійцями. І в цей момент... Така собі громадянська війна. Така міні-громадянська війна. І в цей час вони обидва воювали проти німців. Тобто, ну, така трьохстороння. Всі проти всіх. Ну так, у нас є чудовий же, ну як чудовий, це невірно підібране слово. У нас є так і власний приклад щось схожого. У нас були в Польщі армія Крайова, армія Людова. Вони були партизанами, але вони і воювали проти Німеччини. Знов таки про комуністичний, про партизани, які за незалежність Польщі. Те ж саме було в Україні. І нам ще дійсно є що досліджувати, є що з цього питання. Костянтине, дякуємо за ваш візит. Що ж, я сподіваюся, що основний меседж нашого ефіру все ж таки дійшов до наших і глядачів, і слухачів.